Після майже дворічної перерви, викликаної пандемією COVID-19, в Івано-Франківську відновився уже традиційний фестиваль культур Global Village, який організовується у рамках програми міжнародної організації ISEC. Завдяки їй молодь з різних країн світу має можливість пройти стажування в іншій державі і водночас презентувати на чужині свою культуру. У міському парку зібралися молоді люди, як мінімум, з 4 країн світу, аби поспілкуватися та презентувати свою унікальну культуру. Зараз за ковідних умов у нас менше, на жаль, є доступу до країн, саме кількості. Раніше у нас могло бути 6, 7, 8 різних країн, сьогодні це 3. Це саме Єгипет, Туреччина та Туніс. Найголовніше, ми старались зробити фестиваль не тільки як культури, а також звичайний фестиваль для молоді і також взагалі населення нашого міста. Якщо говорити саме за фестиваль культур, його частину. Це буде презентування танців, презентування їжі. Люди можуть поспілкуватись з нашими іноземними волонтерами, станцювати з ними. З моїми друзями хочемо презентувати традиційний народний танець зейбек, який дуже популярний у Туреччині. Він прийшов до нас ще з часів середньовіччя, і його специфіка у тому, що танцюють його чоловіки, при цьому показуючи свою силу і міць. Його можна виконувати у повільному темпі чи у швидкому. Strong dance. Тут таки біля сцени можна було і скуштувати страви традиційної турецької кухні. Зараз я буду пробувати традиційну турецьку їжу кисир. І зразу вам скажу свої враження. Добре, недобре, смачно чи ні? Щось наподобі нашого... Добре? Дуже добре. Наподобі нашого плову, але дуже гострий. Щоправда, основний інгредієнт у цій страві не рис, а булгур. Крім того, помідори, огірки, томатна паста, паприка, перець, м'ята і лимон. Українці охоче куштували страву, а гості були у захопленні від їхньої реакції та і від самих івано-франківців, які залюбки спілкувалися з іноземцями та брали участь у майстер-класах. Я дуже полюбив цю країну і це місто, насамперед через їх мешканців. Українці – це дуже відкриті до спілкування і дружелюбні люди. А ще ваша природа – дерева, кущі, тут усюди зелень. Через кілька років я знову матиму змогу у рамках програми приїхати працювати в іншу країну викладачем англійської мови. Я мрію, щоб це знову була Україна та Івано-Франківськ. Українська молодь на фестивалі мала змогу дізнатися, як їм потрапити до програми ISEC і колись, можливо, презентувати вже свою культуру за кордоном.